Війна та економіка завжди були та залишаються у тісному зв'язку. Через неспокій в державі гривня здає позиції. Про це та інше говоримо сьогодні у «Постфактумі». Вітаю і перейдемо до головного. В Україні життя дорожчає, а гривню недооцінюють. Хочеш допомогти армії – сплати податок. Життя в Україні дорожчає. За даними Управління статистики, від початку року їжа та безалкогольні напої піднялись в ціні більш як на 12%. Найбільше у 1,5 рази зросли в ціні фрукти, зокрема яблука – майже на 32%. Овочі та безпосередньо картопля подорожчали на 33%, а за капусту доводиться платити більш ніж вдвічі. Від 19 до 34% зросли ціни на рибу, гречку, рис, борошно та цукор. Молочні продукти, макарони, хліб, м'ясо та олія в середньому здорожчали на 14%. Алкогольні напої піднялись в ціні майже до 6,5%. Ну а серпень взагалі відзначився збільшенням витрат для українців. Нові податки, подорожчання комуналки, проїзду в громадському транспорті та ще й акцизи на тютюн та алкоголь. Що найприкріше, зарплати залишаються на тому ж рівні. Півтора відсотки від зарплати загальнодержавний воєнний збір офіційно вступив в силу 3 серпня. Відтепер зі всього працюючого населення країни будуть отримувати гроші на потреби армії. Відсоток відраховуватимуть з так званої брудної зарплати. Якщо ми скорелюємо, наприклад, на місто Вінниця, то до кінця поточного року ця сума коливається в межах 35 мільйонів гривень. Це серйозний фінансовий ресурс. Якщо ми б говорили в річному вимірі, то це сума десь порядка 570 мільйонів гривень. Якщо говорити про Вінницьку область, то це сума десь порядка 550 мільйонів гривень в річному вимірі. Гроші автоматично вичитуються з зарплати і надходять в казну разом з іншими податками. В середньому з кожної заробленої тисячі на армію піде 15 гривень. Сума нібито незначна, але серед вінничан новий збір викликав неоднозначні емоції. Нормально. Я думаю, що це потрібно. Куди ті гроші дівалися, що здавали по 5 гривень? Де ті гроші? Де ті гроші? Чого діти роздіті, голі, босі, голодні там, без води, без нічого? Чого ми всі здаємо? І зараз вони зробили оце, як ви кажете, що будуть вичитувати. Куди ті гроші будуть йти, якщо нічого їм не попадає? Якась офіційна війна, що ніхто не сказав, що у нас офіційна війна. Да, негласно, всі замовчують. Як ніхто не називає це як війна, не називає, наприклад, сепаратистів терористами, убійцями. Ну, налог є. Прекрасно, браво. Негативно ставлюся. Чому негативно? Тому що і вправду невідомо, куди підуть ці кошти. Немає відкритих цих списків, що, на що було витрачено. Немає де. Де побачити ці списки, на що були витрачені ці кошти, куди вони дійсно пішли. Верховна Рада утвердила і так званий податок для олігархів. Його ще на стадії розгляду закону пропонували як альтернативу військовому збору. В результаті прийняли обидва. Рентні платежі по руді, як чорних, так і кольорових металів. Підняті досить серйозні, майже в два рази, рентні платежі від видобутку нафти, газу та інших корисних копалин. Обидва збори ввели до 1 січня 2015 року. До цього часу прогнозують завершення АТО. У противному випадку термін дії зборів подовжать. Відмовитись від звичних харчів доведеться нашим східним сусідам. Росія забороняє імпорт продуктів з ЄС, США та України. Мовляв, деякі з них не пройшли реєстрацію на відповідність вимогам Митного Союзу, інші не підходять по стандартах, ще в одних знайшли шкідників. Ну а російські товари на полицях магазинів незабаром стане видно неозброєним оком. У Вінниці їх маркуватимуть. Таке рішення у четвер прийняли депутати міськради. Щоправда, яке зображення говоритиме про причетність східного сусіда до продукту, поки невідомо. Також обранці проголосували за заборону феєрверків на території міста, допоки в країні неспокійно. На вимогу вінничан відгукнулись у мерії. В торговельних мережах товари Made in Russia будуть спеціально позначати. Вже в найближчий час всю продукцію сусідньої країни, яку реалізують магазини міста, промаркують. Такий спосіб підтримати українського виробника запропонував виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Вінницькі депутати одностайно підтримали. Ми повинні
однозначно дати можливість їм, нашим людям, бачити, який товар вони купують. Це їхня справа, звичайно, це рекомендаційний характер, несе це рішення. Наразі, кажуть, у мерії ще не визначилися, яким чином позначатимуть товари російського виробництва. Вирішуватимуть це самі підприємці наступного тижня. Щоб це не було для них якесь обтяження, щоб потім не казали, що вони там повинні бути там одного кольору, одного, але вони повинні бути виділені. Все. Категорично і однозначно депутати виступають і проти використання феєрверків у складний для країни період. До завершення АТО піротехнічні засоби у місті заборонили. Ми говоримо про тимчасову заборону по місту Вінниці в цілому. Я думаю, що знову ж таки всі люди повинні віднестися до цього з розумінням. Заборона феєрверків – елемент комплексної підтримки бійців АТО та поранених, що лікуються у військовому госпіталі. Власне, біля нього, в місцях відпочинку, найчастіше і використовують піротехніку. Ці хлопці, які сьогодні поранені, вони неадекватно на це реагують. Ми повинні їх сьогодні підтримати і зробити для них комфортні умови для видужання, щоб вони одужали, в тому числі психологічну травму. Це надзвичайно важливо. Порушників заборони жорстко каратимуть. Вони сплачуватимуть немалі адміністративні штрафи. Виняток робитимуть лише під час державних свят. Проведення салютів погоджуватимуть з вищим керівництвом. На підтримку армії в Україні ввели новий податок. Загальнодержавний військовий збір набрав чинності 3 серпня. Він стосується усіх без винятку працюючих. З кожної заробленої тисячі люди платитимуть близько 15 гривень. Серпень вдарив по гаманцю вінничан. Середня зарплата залишилась на рівні майже 3 тисячі гривень, а от витрати виросли. Одна з таких – новий військовий збір. 1,5% заробленого кожним працюючим утримуватимуть на потреби армії. Це досить серйозний фінансовий ресурс. Тому який достатньо просто і адмініструвати. Але це дійсно в даному випадку платником цього податку буде кожна фізична особа, яка заробляє відповідні доходи, яка отримує відповідні доходи, і вона буде сплачувати додатковий військовий збір. До військового збору додалась комуналка. Вона зростала останні кілька місяців, адже тарифи на основні блага цивілізації вирішили довести до економічно обґрунтованих. За електрику середньостатистичний споживач в серпні заплатить на 4 гривні більше, за воду – на 18, а за куб газу найекономніші викладуть зверху 35 копійок. Вслід за комунальниками економічно обґрунтовану вартість послуг вирахували і транспортники. Одна поїздка подорожчала на 50 копійок. Хочу звернутися до наших вінничан і хочу закликати користуватися проїзними квитками, купувати їх. Це, звичайно, це значно заощаджує сімейний бюджет і дуже просто порахувати, що купивши на місяць проїзний квиток за 160 гривень, людина в день сплачує за 2,6 їздки, а користуватися може відповідно до потреби, скільки їй потрібно. Знайти відраду у шкідливих звичках стане теж дорожче. Верховна Рада підняла акцизний збір на тютюн та алкоголь. Найдешевші півлітра обійдуться на п'ятірку більше. Тож пляшки дешевшої за 40 гривень у магазині не знайдеш. Хоча на відміну від військового збору та комунальних платежів, ці збитки гаманця не обов'язкові. Я не вживаю і не курю, спортом займаюся. На мене не повлияє це ніяк. Хто звик вживати, вживати буде. Кому це потрібно, не зважаючи на ціну. Позитивно, що піднялось. А чому? Тому що, я думаю, буде здоровіша нація. За умов здорожчання життя бізнес мав би піти в тінь, говорять фахівці. Але у Вінниці спостерігається зовсім протилежний процес. Колізію пояснюють аж ніяк не економікою. Скоріше, патріотизмом. Я далекий, власне, відносно того, щоб говорити, що немає фактів ухиляння від сплати податків. Але разом з тим, якщо подивитись на загальну тенденцію, то ми зафіксовуємо фактично на сьогоднішній день зростання доходів до державного міського бюджету. Затягування пасків виправдане, вважають економісти. Враховуючи ситуацію в країні, це найпростіший спосіб акумулювати гроші на потреби армії. І люди мають з цим миритись. Мовляв, держава віддячить. Згодом. Ну а поки в країні все дорожчає, виявляється, національну валюту недооцінюють. Про це свідчать дані індексу Бігмака – всесвітнього показника паритету купівельної спроможності людей. Тобто, звичний нам споживчий кошик замінили на гамбургер. В усьому світі він складається із однакових інгредієнтів, тож його вартість у різних країнах прирівнює до ціни у Сполучених Штатах. Там, де вона більша, національна валюта вважається переоціненою. І навпаки –
За останніми даними, найнедооціненішою валютою світу є українська гривня, як не прикро. Гарний на вигляд, смачний та соковитий. Такий для 10-річного Артема улюблений Біг Мак. Хлопчик знає, що продукт не надто корисний, але жити без нього не може. Мені мама не дозволяє так часто їсти, але я їбу його щодня, тому що дуже вкусний. А от заступник міського голови Валерій Коровій перевагу надає українському борщеві. Щоправда, зізнається, інколи все ж спокушається американським бутербродом. Але не сьогодні. Цей придбав, аби наглядно пояснити, що таке індекс Бігмака. В усьому світі, на прикладі гамбургера, визначають рівень економіки країни. Бігмак лише засвідчує в першу чергу паритет купівельної спроможності. Тобто він дає, як отой термометр, яким ми вимірюємо температуру, вона нам засвідчує наш стан, так само оцей. Тому що він найбільш розповсюджений. Тут є ті інгредієнти, які по великому рахунку формують сімейний бюджет основної частини наших українців. Є борошно, є м'ясо, є овочі, є сир, от точно. Повністю відповідає Конституції. Тож Біг Мак використовують як еталон. Його вартість у різних країнах порівнюють з ціною у Сполучених Штатах. Там, де вона вища, валюту вважають переоціненою і навпаки. Ніколи не слышала об этом. Просто продукт питання і все. Економіку країни треба вирівнювати по тому бутерброду, який лежить вдома в сім'ї на столі. От тоді будемо не вирівнювати, а оцінювати економіку держави. Тут вам за гроші, що хочете, зроблять. Хочете такий бутерброд, вам зроблять. А то, що вдома лежить, ото економіка. Скептично до індексу Бігмаку ставляться і деякі економісти. Та попри все, теорія існує і широко застосовується. За даними журналу «Економіст», на кінець липня переоцінюють свою валюту Норвегія, Швейцарія, Венесуела, Швеція. Недооцінюють Малайзія, Єгипет, Південна Африка, Індія і замикає список Україна. Її національна валюта недооцінена майже на 66%. Отже, долар в Україні мав би коштувати трохи менше 5 гривень. Якщо ми говоримо на сьогоднішній день, що є обмінний курс, бачите, як ми вийшли через Бігмак на обмінний курс, коливається в межах 12,5 гривень за 1 долар. Ми говоримо про те, що в першу чергу українська економічна політика спрямована на сприяння ділової активності, розвитку конкуренції, формування ділового середовища, вона є неефективною. Причини, які призводять до такого здешевлення гривні, Валерій Коровій називає різні: дефіцит бюджету, невикорінені корупційні схеми та найголовніша – неспокій в державі. Якщо це подолати, можна вдатись і до наступних кроків, вважає економіст. Спрямовувати дії на підвищення конкурентноспроможності, тобто боротися з любими формами монополізації економіки. Слідуючи, ми повинні познімати будь-які адміністративні бар'єри, які б забороняли бізнесу нормально розвиватися в цій частині. Третє, ми повинні виходити власне з того, що держава не повинна зловживати своїм становищем і через фіскальні засоби забирати додану вартість з того ж самого виробника цих бігмаків. Крім того, аби здолати економічну кризу, слід згадати про найбільший потенціал України – родючі чорноземи і ефективно їх використовувати. Один з визначних факторів, який впливає на курс гривні – неспокій в державі. Як тільки в країні запанує мир, гривня зміцнить свої позиції, запевняють у Нацбанку. Найближчим часом тут прогнозують її стабілізацію на позначці 12 гривень за долар. Тим часом у Вінниці розвивають інфраструктуру. Муніципальний автобусний парк, що на Сабарівському шосе, оновлюють. Там зробили капітальний ремонт. До кінця літа його поповнять новенькими автобусами. 9 із 30 вже прибули. Як запевняють в мерії, до кінця року весь громадський транспорт міста або замінять на новий, або ж капітально відремонтують. Ось такі екоавтобуси незабаром курсуватимуть Вінницею. Їздять вони на звичайному пальному, але шкідливих викидів в атмосферу від них значно менше. Все завдячуючи спеціальній системі очистки. Загальна кількість має бути 30, ми отримали 9. Кожен день приходить по одній-дві машини. От, на лінію будемо випускати, як будуть готові всі машини, будемо випускати їх на лінію. Автобуси пристосовані для людей з фізичними обмеженнями, а гідравлічна система нахилу зробить комфортним посадку пасажирів, яким важко піднятися на високий борт машини. Водії кажуть, за правилами низьку посадку роблять і для жінок в коротких спідницях. Керувати новим автобусом – суцільна насолода, хваляться водії.
Тут іде ще коробка автомата, тут іде ще гідропідсилювач чи керма. Автобус ще дуже ще плавно ще переключається. Є так називаємо гідротормоз, це для ще зимньої їзди. Це коли тут коробка, хоче тормози задній мост, і він ще виходить, якщо плавніше, якщо зупиняється, якщо за рахунок двигателя. От. По-друге, повний доступ, 5 видів значить, регулювання чи сидіння. Нові автобуси зараз в оновленому автопарку. Його 4 роки тому передали на баланс Вінницької транспортної компанії. Територія приміщення тоді знаходилась в аварійному стані. Закуплено нове обладнання, збільшено територію для того, щоб були розміщені до 60 одиниць техніки, я маю на увазі самих автобусів. Крім того, тут технологічна техніка знаходиться. До кінця року у Вінниці не буде жодного старого тролейбуса або автобуса. Обіцяють у мерії всі нові або після капремонту. Після цього візьмуться за маршрутки. Планують замінити їх на автобуси середньої місткості. Це ще не все. Залишайтесь з нами. Далі не менш цікаво. Вінничани шиють спецодяг для бійців АТО. У Вінниці є жінка-гепард. Як пережити спеку? Допомагати бійцям АТО, хто чим може, стало доброю традицією вінничан. Провізія, медикаменти, амуніція. До списку додався ще й спецодяг. Підприємець Патрік Гейєринг, бельгієць за походженням, у Вінниці виготовляє текстиль. Разом із підлеглими працює понаднормово, аби відправити на передову балаклави, футболки та тільники. За 2 тижні передали на Схід більше 1000 комплектів. Частину безкоштовно. Половин моє серце любить Україну, а другий половин не любить Україну. Та все ж любові до України у Патрика все ж таки більше. Бельгієць за походженням, він жартує. За 20 років, що прожив тут, на 20% вже став українцем. Тож сидіти, склавши руки, коли поряд з домом іде війна, не зміг. Патрик – приватний підприємець, власник фабрики по виготовленню текстилю. Тож відправляє у зону АТО балаклави, тільники та літні футболки. У нас говорять, кожні капельки. Вода допомагає, і зробить повне відро. Я не сам допомагаю, багато людей допомагає. Багато людей. Хто-то відвозить продукти, хто-то дає машини, хто-то дає запчасти. А я даю тільки, хто-то кожен свій. На підмогу Патрику став жіночий батальйон швачок. Дівчата у позаробочий час вечорами безоплатно шиють для військових. Так як ми більше нічим не можемо допомогти, тільки своїм трудом, тому залишаємось там, допустимо, півгодини сьогодні, півгодини завтра, і таким чином ми допомагаємо. Частину речей захисникам просто дарують, решту продають по собівартості. Гроші потрібні на податки, сировину, зарплати. Багато наживаються на війні, що вже ціни, якщо та балаклава може стоїти 20 гривень, а її відпускають за 80, я вважаю, це неправильно. Краще зробити маленьку ціну, нехай люди пользуються, вони нас захищають. До справи текстильників приєднались і сусіди – приватні підприємці. Гроші на виготовлення однієї партії балаклав та тільників збирали всім миром. Якщо не ми, то хто? Люди по мірі можливості допомагають. Є такі наші навіть співпрацівники, що готові їхати і в АТО. Це наша найперша можливість хоча б збирати кошти для речей для технічного забезпечення. Підприємці певні, якщо кожен українець зробить навіть мінімальний вклад, цю війну ми виграємо. Патрик Гейєринг хоч і каже, що в державі багато комедіантів, крадіїв та тих, хто, прикриваючись законом, наживається на простих, чесних людях, в біді країну покидати не збирається. Адже всією душею прикипів до щирих людей. А я ще не бачив дірки, пулі на стінах, то я і не уїхав. Чому? Я це не зроблю. Сьогодні громадянин Бельгії бажає миру Україні, так само, як і Росії. Каже, в 21 столітті люди у війнах гинути не повинні. А поки солдати захищають кордони нашої держави, спокій у Вінниці бережуть навіть жінки. Красуня, дружина та мати 3 дітей Лідія Лосєва обрала для себе зовсім не жіночу професію. Вона – командир загону швидкого реагування підрозділу «Гепард». З Криму до Вінниці 32-річна Лідія приїхала у справах та залишилась назавжди. Сьогодні вона керує 12 мужніми чоловіками.
Легкий макіяж, акуратна зачіска замість підборів в берці та зброя в придачу. Краса, страшна сила – це саме про неї. 32-річна Лідія Лосєва – охоронець громадського порядку у Вінниці, хоча сама жінка – кримчанка. В наше місто переселилась після окупації півострова. І тут збулась її давня мрія. Коли мені було 18 років, я хотіла поступати в школу міліції. Це була моя мечта. Тепер Лідія – командир загону швидкого реагування «Гепард антикримінал». Зізнається, як тільки вдягла форму, переконалась – це точно її. Сьогодні у підпорядкуванні тендітної жінки 12 чоловіків. Вони певні, їй довірити охорону спокою громадян можна. Більше, ніж хлопці. Цеглу головою не розбиває, говорить Лідія, але постояти за себе вміє. Щодня вона разом з міліціонерами заступає на патрулювання вулиць. На запитання, навіщо це їй, пояснює. У мене дуже багато знайомих, да, подруг, які сидять вдома. Тобто, і я прихожу к ним в гості, і вопроси, які я задавала б я на їхньому місці. Що, де, коли, чому, вони не знають. Тобто, мені дуже хочеться бути в вниманні, тобто, знати це все. Тим більше, город новий для мене, я тут новий чоловік. Мені дуже хочеться узнати дуже багато. Василь Іванович – командир «Гепарду». Сьогодні в його громадському формуванні 100 чоловік, 10 з яких – жінки. Але для них – жодних поблажок. Є керівники підприємств, які працюють керівниками в дневний час, в вечірній час, виходять на патрулювання в місті з чоловіками. Також у нас є жінки, які закінчили школу міліції. Стати добровольцем антикримінального загону без проблем. Головний критерій відбору – спортивна підготовка. Іншому – навчать. Головний гепардівець каже, усі його бійці – справжні патріоти, а жінки тим більш, адже вдома їх після чергування, як і Лідію, чекають діти. У нашої країні їх троє – два хлопчики і дівчинка. Про роботу вдома жінка не говорить. Я жена, я мама. І її діти це цінують. В усьому намагаються бути схожими на маму. Красива і хороша. Тому що вона не злая, хороша і не б'є. Війна війною, а від буденних проблем не сховатись. Сезон закруток, жнива та ще й гарячу воду відключили. В результаті опікове відділення Вінницької Пироговської лікарні переповнене. І хоч госпіталізують лише тих, кому потрібна пересадка шкіри, ліжок не вистачає. Хотіла нагріти воду, аби покупатись, натомість потрапила в опікове. Така історія вінничанки Катерини Гусакової. Дівчина облила окропом праву ногу. Каже, біль був нестерпний, але до лікарні не поспішала. Думала, обійдеться. Я, як і всі, надіялася, що воно пройде само. Но утром, когда нога опухла, уже были волдыри, да, она ужасно выглядела, и, конечно, пришлось обращаться в больницу. Вже у лікарні дівчині поставили діагноз – опік 3-го ступеню. Потрібна пересадка шкіри. Усе це Катя вже пережила. А от у Віктора Курдибахи усе ще попереду. Він тільки сьогодні потрапив у відділення. У чоловіка опалене обличчя та руки. Їхав з Шаргородського району. Його історія банальна. Готувались до весілля, закололи кабанчика та шмалили. Накачали лампу. Не дотримали. Займалася, отримала ожоги. Тобто вона взірвалася чи вона просто? Ні, вона просто загорілася. Угу. Просто не витримав клапан струєю бензину і це. Усі ці історії опіків лікар-ординатор Михайло Присяжнюк вивчив від і до. Каже, на рік мають два піки – новорічні свята та кінець літа. Зараз відключили гарячу воду, починається жнива, жарко, їх починають купати, мити, то ж саме. Більше частіше попадає. Що дорослі, що діти, як правило, да. Жнива, то йдуть зараз до паяльні лампи, починають там різати свині, готуватися до осені і тому подобне. Осінь – та ж сама ситуація. Закрутки тільки пішли, все. На сьогодні опіковий центр лікарні імені Пирогова переповнений. 44 пацієнта, а відділення розраховане на 40 ліжок. Мають на них і 18 дітей. Лікар каже, статистику можна було б покращити, якби люди знали, як слід діяти у момент отримання опіку. Який би опік не був, чи то електроопік, чи то опік укропом, чи то опік кислотою, чи то опік щолочу, лугом, да? На українській мові не говорять. Універсальної рідини на планеті ще ніхто не придумав, як вода. Набрати в ванну, температура 36 градусів, вода, людина тоді не переохолоджується, але віддає те тепло, яке, будемо говорити, залишки його в організмі. Розумієте? Це так звана називається нейтралізація.
Тримати обпалене місце у воді слід, допоки не вщухне біль. Пройти можуть і години. А в цей же час слід викликати швидку. Ніяких ліків, протиопікових пінок без консультації лікаря на рану наносити не слід. А для того, аби вберегтися від спеки, слід пити побільше води, радять лікарі, та їсти легку їжу. Поменше м'яса та сала. У жаркий період люди і так витрачають багато енергії. З'являється знесилення, загострюються сердечні хвороби. Наша репортерка Олена Гук зібрала цілий список порад, як пережити спеку без шкоди для здоров'я. Жартувати сонцем не слід, в один голос твердять лікарі. У цей період найчастіше виникають інфаркти, інсульти та хвороби серця. А все тому, що в спеку організм втрачає багато рідини, а відтак її запаси доводиться частіше поповнювати. Воду п'ємо. Купаємося. Ну, отак. І от і все. Купаємося, водою обливаємося і п'ємо багато її. Денна норма води на 1 кілограм ваги становить до 40 міліграмів. Інакше спазм судин головного мозку, запаморочення та втрата свідомості неминучі. Але живильна волога має бути живою. Водичка доводиться до перших золотих ключів, коли починається шум такий, так? Перші золоті ключі, тоді температура такої води 90 градусів. Тобто вона іще жива, і цією водичкою ви можете заварювати чай, настаювати і його випивати. Температура гарячих страв не має сягати 55 градусів, а холодних, в тому числі і напоїв, бути нижчою 12. Дієтологи радять у спеку забути про жирну жарену їжу, національний продукт – сало і тим більше м'ясо. Аби їх перетравити, організму доведеться спалити додаткову енергію. Якщо люди вживають і жирну жарену їжу, алкоголь, і плюс іще і висока температура, то можуть бути різні захворювання. Тобто може бути захворювання і зі сторони желудочно-кишкового тракту, захворювання центральної нервової системи, паморочення може бути. Сердечні ж лікарі радять зменшити фізичні навантаження, спортом займатися вранці або увечері і добре вивчити основні ознаки теплового удару. Його можна отримати навіть за 10 хвилин в розігрітому авто. Почервоніння всього, шкіри всього тулуба, запоморочення, задишка, підвищення температури тіла від 38 до 40 градусів, нудота, може бути блювота, може бути запоморочення, відчуття мелькання мушок перед очима. Рятуватися від спеки допомагає одяг, просторий з натуральних тканин і відповідного кольору. Якщо людина не знаходиться або на городі, або їде відпочивати, бажано блакитного або червоного кольору одягати туніку або якусь там рубашку. Вважається, що вона не дає проникати шкідливому спектру сонячних променів. Білу одежу або червону, або чорну одежу можна носити, але до 10 після 5. А от лікар-терапевт Матіюк до примх погоди ставиться по-філософськи. Спеку не вважаю надприродною, каже людина, здатна витримати і 60 градусів тепла, і 60 морозу. Спрацьовує інстинкт самозахисту. Чоловік витримає все, що угодно. Його положив в морозильну камеру, але тільки застав збирати кубик Рубіка і скажи, що буде сумасшедша премія, і він буде сидіти. І точно так же на жарі. Він робить. Строители, посмотрите, как работает тяжело. Наши же те же самые бойцы в АТО, еще в балаклавах, да? Оно им нужно гораздо ж проще с открытыми. То есть они не жалуются, потому что пули летают, есть угроза для жизни, что-то их отвлекает. До середини серпня чекати прохолоди не варто. На вулиці триматиметься 34-градусна спека. І тільки після 15-го впаде на 4-6 градусів. Хоча для Вінниччини традиційною була температура у 18,5 градусів. Синоптики кажуть, причиною – глобальне потепління. Тож природна аномалія невдовзі може стати нормою. Бережіть себе та своє здоров'я, а ще піклуйтеся про дорогих людей. Адже життя швидкоплинне, а найцінніше у ньому – наші рідні. Про найголовніше поговоримо о цій же порі. За тиждень миру нам, спокою і гарних новин. До зустрічі!